Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – Руслан Рябошапка. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що прийняли наше запрошення. Дякую за ваше запрошення. Пан Руслан, як вам Закарпаття? Що вперше в нашому краї? Що нового бачили? Де були? Звісно, що не вперше. Тут, мабуть, був з десяток разів. І цей край для мене дуже такий близький і рідний. Тому ми вирішили першу нашу поїздку з колективом нашого центру, власне, здійснити в Закарпаття. І я нагадаю, що в 2019 році, як тільки Зеленський став президентом, теж його перша поїздка була саме в Закарпаття. І ми тоді переконали президента, що починати поїздки регіонами, власне, треба з цього краю. Україна починається з Закарпаття. І так само Україна межує із Європою саме тут, в Закарпатті. Це унікальний край, і це фактично міні-модель всієї України. Багато національностей. І завжди людям цьому в краї вдавалося домовитися і жити мирно. Розвиток Закарпаття, якийсь прогрес, чи бачите зміни? Я бачу, перш за все, зміни в людях. Люди унікальні, вони будують власними руками бізнес, і, власне, на таких людях і будується вся країна. Якщо брати от галузі і курс, в якому напрямку потрібно рухатися, зміни, такі необхідніші? Для нас немає сумнівів, що Україна є частиною Європи. Тому ключові речі – це європейські західні цінності, це верховенство права, це справедливість, безпека для кожного, однакові правила для всіх, для багатих, для бідних. Ну і, звісно, це людиноцентричність, тому що людина повинна бути в центрі нашої політики, не держава, а саме людина. І ми повинні зробити все, щоб рівень життя в Україні був таким самим, як в Європі. Принаймні, найближчим часом українці не повинні жити гірше, ніж в тій самій Угорщині, чи в тій самій Польщі, чи Чехії, чи Словаччині. Ви от коли йшли в команду Зеленського, які цілі перед собою ставили? Я приєднався на початку 2019 року, це фактично був початок виборчої кампанії. Для мене були ключовими декілька речей. Це перша судова реформа, друга антикорупційна реформа і реформа правоохоронної системи. На той час іще з кандидатом в президенти ми ці речі обговорювали, і він погодився, він теж підтримував ці плани. І найближчі декілька місяців після того, коли кандидат уже став президентом, багато з цих планів були реалізовані. Ми перезапустили антикорупційне агентство, яке зараз є незалежним, воно нікому не підпорядковується. Ми запустили Вищий антикорупційний суд, ми владнали всі конфлікти між правоохоронними органами, пам'ятаєте, там постійно то СБУ воювало з прокуратурою, то прокуратура з антикорупційним бюро, ці конфлікти зникли. Ми запустили судову реформу, ми розпочали реформу прокуратури. Особисто вам, будучи на посаді, що вдалося зробити? Я вже почав про це говорити. Як тільки ми прийшли, ми буквально за декілька днів вирішили проблему з приміщенням для Вищого антикорупційного суду. Це дало можливість запустити його. Я нагадаю, що десь більше року цю проблему попередня влада просто не вирішувала. Вони годували обіцянками, от дамо приміщення, і його не знаходили. Ми цей суд запустили вже за декілька місяців після того, коли ми почали працювати. Ми прийняли велику частину оновленого антикорупційного законодавства, зокрема щодо перезапуску Національного агентства з питань запобігання корупції. Ми прийняли законодавство щодо захисту людей, які повідомляють про корупцію, розпочали судову реформу, яку зараз президент намагається продовжити, але в нього не зовсім виходить, тому що судова влада заблокувала цю реформу. Ми розпочали реформу прокуратури і за декілька місяців ми очистили Генеральну прокуратуру, було більше 55% недоброчесних або некомпетентних прокурорів звільнено з своїх посад. Уже на посаді Генерального прокурора ми дали можливість Національному антикорупційному бюро реалізувати перші підозри щодо власників і топ-посадовців Приватбанку колишнього. Лише в ситуації з Укрнафтою, наприклад, компанії, які були близькими до Коломойського, повернули державі 600 мільйонів гривень. Тобто це наслідок тої роботи, яку ми проводили разом із Національним антикорупційним бюро. Крім того, більше 12, практично півтора десятки колишніх власників банків, які розграбовані були, а це гроші всіх українців. Ми теж розпочали кримінальне переслідування щодо них. Було накладено арешт на ті кошти чи на їхнє майно. І це зараз дає можливість повертати ці кошти вже потрохи українцям. Ми повернули за декілька місяців 29 елеваторів лише. Це десятки тисяч гектарів землі прокурори повернули тоді українцям. Тобто було, і це всього-навсього за ті 6 місяців, які ми працювали в прокуратурі.
Справа Катерини Гандзюк та сама, коли залишалося буквально декілька днів, ключові підозрювані або ховалися, або їх захищала влада. І ми змогли за ці декілька днів, які залишались на досудове розслідування, врятувати фактично справу, знайти головного підозрюваного, який переховувався в Болгарії. За декілька тижнів вдалося його екстрадувати, повернути в Україну, і тоді ця справа була вже передана до суду. Ще, якщо можна, от, про гучні такі справи, кілька слів, які ще були. Що вдалося в них щось проробити? Ну, ключові провадження – це щодо Приватбанку. Щодо історії з Приватом, якщо можна детальніше. В двох словах, колишні власники Приватбанку у змові з топ-посадовцями вивели із банку приблизно 5,5 мільярдів доларів. Це гроші українців, які українці приносили в банк, які власники використовували для того, щоб підживлювати власні підприємства або просто розкрадати, купувати десь в офшорах яхти чи квартири в Лондоні там, чи по всьому світу. Після націоналізації Приватбанку постало питання щодо притягнення до відповідальності колишніх власників Приватбанку і колишніх топ-посадовців, але ця справа тоді таким чином розслідувалася, щоб антикорупційне бюро, яке було головним органом, не мало б доступу до доказів. Яким чином це робилося? За колишнього генерального прокурора приходили слідчі, прокурори на обшуки, наприклад, забирали всі докази, їх не віддавали детективам НАБУ. І таким чином ці всі докази накопичувалися, але вони НАБУ не мало можливості ними користуватися для того, щоб довести вину. Ми ці справи всі зібрали, ми їх об'єднали, передали до антикорупційного бюро, і це дало можливість на основі нових доказів Національному антикорупційному бюро вже повідомити про перші підозри і починати притягувати до відповідальності. От нещодавно затримали в Ізраїлі, наприклад, колишнього голову правління Приватбанку. Зараз вирішується питання про його передачу до України. Перед тим, пам'ятаєте цю напівдетективну історію, коли детективи, чи вже сам голова Національного антикорупційного бюро зупиняв літак, на якому намагався сховатися теж один з колишніх ключових посадовців Приватбанку. Ну і наразі зараз НАБУ досить впевнено прямує до того, щоб і колишні власники теж були притягнуті до відповідальності. Щодо в цілому до антикорупційної системи, що вийшло і що не вийшло? Що вийшло? Ми працювали над цим питанням з 2014 року. З 2014 року, коли змінилася влада після війни, початку війни, була поставлена задача сформувати таке законодавство, яке присутнє в більшості цивілізованих західних країн. Ми це зробили за декілька місяців, і вже за 6 місяців під моєї роботи в Міністерстві юстиції цей весь пакет законів був прийнятий. Це закони про Національне антикорупційне бюро, про агентство з питань запобігання корупції, нова антикорупційна стратегія, законодавство щодо електронного реєстру декларацій. Потім вдалося сформувати всю систему органів, які виконують це антикорупційне законодавство. Це антикорупційна прокуратура, антикорупційне бюро і агентство з питань запобігання корупції. В двох словах для людей, це той орган, який перевіряє декларації високопосадовців. Що не вдалося? На жаль, не вдалося достатньо захистити ці антикорупційні органи. І вплив влади, вплив політиків достатньо сильний на них. Це впливає на ефективність антикорупційної інфраструктури. Я вважаю, що другим етапом антикорупційної реформи має бути забезпечення максимальної незалежності антикорупційних органів. І вони будуть здатні зламати ці всі схеми і договорняки між елітами, які не дають нашій країні розвиватися. Які ваші от загалом там прогнози щодо подолання корупції в Україні, коли можна сказати, що в нас її немає? Наскільки багато ще кроків до цього треба зробити? Я абсолютно не згоден з Арахамі, який говорить, що ДНК корупції зашити, чи корупція зашита в ДНК українців. Це абсолютно дурниця. Українці є ж такими самими людьми, як німці, чи французи, чи бельгійці, чи угорці, ті самі наші сусіди. Проблема, в першу чергу, у владі. Якщо влада хоче боротися з корупцією, тоді країні вдається швидко це робити. Якщо у влади немає реальної політичної волі, то, на жаль, ми просто втрачаємо час. Тому все в першу чергу залежить від волі керівництва. Якщо така політична воля буде, то, в принципі, за декілька років можна буде, ну, не створити новий Сингапур в Україні, але досить серйозно вплинути на рівень корупції. Дякую вам. Наступне кілька вам. Слів глядачам. Я би хотів би, знаєте, про що говорити? Про сучасну загрозу для всіх українців – це ковід. Ця хвороба, вона зараз омолодшується, вона стає більш небезпечною для всіх громадян України. І дуже хотів би закликати всіх вакцинуватися,
привезти своїх батьків, своїх родичів в пункти вакцинації. Це зараз не є великою проблемою для того, щоб врятувати не лише своє життя, а й життя своїх близьких. Ковід, він насправді поруч із нами, і на сьогодні це є одна з найбільших загроз для всіх українців. Дякую, сподіваємося, неодмінно, що зустрінемося з вами. Нагадаю нашим глядачам, в ефірі була програма «Громадський контроль», гість нашої програми Руслан Рябошапка. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!